вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді слухали справу про вбивство громадського активіста Віталія Ващенка. Зазначу, подія сталася у Кременці 26 травня 2016 року, каже дружина загиблого Наталія Ващенко. За її словами, близько 10-ї вечора на подвір'ї власного будинку на чоловіка напали двоє невідомих. Від отриманих травм 48-річний кременчанин помер у лікарні. За цей час відбулося 42 судових засідання. 19 листопада. Справа слухалася майже рік. Встановлювались ті обставини, причини, мінялись прокурори. Однак, я думаю, що по сроках, не так по сроках воно йде, як воно йде по те, що все ж таки Зборівський районний суд міг розглянути і скоріше, і винести рішення більш радикально об'єктивне, як є на даний час сьогодні. Я вважаю, що судом було безпідставно абсолютно застосовано статтю 69 до вбивства, тобто занижено і срок покарання, і це спричинило те, що справа була скасована апеляційним судом. Я вважаю, що дії обласної прокуратури були неправильні по суду, тому що якщо були дані там 14, 14, 13 і 4 роки, то я вважаю, що потрібно було б змінити вирок, а не касувати його. Ця справа штучно знову закинута на розгляд в суд. Більше про розгляд справи дивіться о 19-й годині. Також сюжет можна буде переглянути на нашій сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо» у соцмережі Facebook. Вчора близько 19-ї години у селі Солоне Заліщицького району жінка вбила свого співмешканця. Про це сьогодні повідомив заступник начальника управління Нацполіції в області Володимир Галевич. За його словами, жінка зателефонувала на лінію 102 і повідомила, що її співмешканець покінчив життя самогубством, вдаривши себе ножем в серце. На місці події поліцейські з'ясували, що жінка вбила чоловіка, розповів Володимир Галевич. Ніякого суїциду потерпілий чоловік не вчиняв. Насправді у домоволодінні відбулася конфліктна ситуація, і на побутовому ґрунті співжителька нанесла один удар ножем потерпілому в район серця, від чого той відразу помер. Жінка знаходиться у Заліщицькому відділі поліції, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, там вона перебуватиме до завершення слідчих дій. Після цього їй оголосять підозру і визначать, коли відбудеться суд. В Українському домі «Перемога» в Тернополі відбувся концерт до 100-річчя з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Участь у ньому взяли 50 артистів із 6 творчих колективів міста, повідомила інструктор культмасового відділу «Березолю» Юлія Франків. У виконанні учасників прозвучали давні стрілецькі, народні та сучасні твори на патріотичну тематику. Пожовкле листя, сіре небо, осінній вітер. І так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу. Ми виконували пісню «Націоналісти» і «Присягу». «Присяга» – це пісня, в якій ніби розказується про те, що можна, що треба любити свою країну, що треба її захищати. ЗНР – це Західноукраїнська Народна Республіка. Вони були дуже давно і вони боролися за Україну.
Ми будемо святкувати столітній ювілей листопадового повстання, який, в свою чергу, призвів через два тижні до проголошення окремої незалежної держави в історії України – Західноукраїнської Народної Республіки. Це доволі яскрава сторінка в історії України і в історії українського державотворення, тому що в дуже несприятливих умовах революційних подій, дуже несприятливих умовах 18-го року українському населенню нашого регіону в Західній Україні вдалося створити свою державу. Зазначу, 1 листопада 1918 року у Тернополі замайорів жовто-блакитний прапор. А автором герба з УНР став студент Тернопільської гімназії Олег Лошнів. Тернопіль назвали другою столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Також сьогодні до 100-річчя з УНР відбудеться кіномарафон «Нескорених», під час якого демонструватимуть документальний фільм про діяльність Західноукраїнської Народної Республіки. Завтра відбудеться спецпогашення марки та урочиста хода містом громадськості. Фотовиставку проєкту «Файні внуки» відкрили в Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. На ній репрезентували 30 фотографій, 15 світлин портретів вручили учасницям проєкту. Це тернополянки похилого віку. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це світлина тернополянки Марії Камінської, їй 61 рік. Вона долучилась до проєкту «Файні внуки». Ще 14 таких світлин за декілька хвилин вручить учасникам проєкту. Цей проєкт дає велике, для мене велике значення, того, щоб не сидіти вдома, щоб не скучати, не сумувати, так як я не працюю. І я приходжу сюди, в цей центр. Емоції переповнювали, того, що наш вік не закінчується життя, а продовжується, і можна відчути себе ще зовсім молодою, зовсім красивою, зовсім молодою, коли роблять макіяж, коли роблять прическу, коли перевтілюють в нас в нове, таке як нове життя. На виставці репрезентують 30 світлин фотографа Андрія Любецького. Макіяж для жінок робила дизайнер-стиліст Таміла Демкура. В людини старіє тільки тіло, в людини не старіє душа, і емоції в них так само, як і в молодих, як в дітей, може ще більше перехлистують. Вони посміхалися, вони молоділи, тому що завдяки макіяжу, зачісті можна людині там роки скинути. Вручає світлини 15 учасницям проекту «Студміст Тернопільщини 2018» Христина Куліковська. Сльози на очі не верталися, але це хороші сльози, нам дуже приємно. Це фотозона, де учасниці проекту можуть зробити світлини. Зараз фотографується 71-річна тернополянка Валентина Бобко. Позитиву на багато-багато днів. Ви знаєте, аж легше мені стало дихати, бо я сюди ледве йшла, ледве дихала. А тепер дихаю і мені хочеться бути серед оцієї прекрасної молоді і почувати себе молодою. І сьогодні я помолоділа на 40 років. Студміст Тернопільщини Христина Куліковська показує жінкам, як дефілювати. Мені дуже приємно знаходитися тут, в цій компанії таких людей на позитиві, з емоціями, які дарують нам радість, і ми стараємося їм дарувати радість. І тому долучилась до цієї акції, адже такі люди також потребують уваги до себе, спілкування. І стараємося якомога краще і більше з ними спілкуватися, щоб вони не відчували ніякого дискомфорту. Ніхто, може, раніше не думав, що бабусі можуть бути такими гарними моделями, такими, як то кажуть, класними, позитивними, такими життєрадісними. Вирішили зробити щось таке, ризикнути і зробити от ці фотосесії, зробити макіяжі, зачіску, відвідати салон. І це, як то кажуть, це був, напевно, такий прорив. І ми дуже задоволені були результатами. Основна наша ідея – це піклування і спілкування. Люди похилого віку дуже потребують спілкування. Але ми спілкуємося з них в нетрадиційних формах. Фотосесії, відвідування кінотеатрів, проводення майстер-класів, ми співаємо в караоке, ми даємо концерти, ми вчимося дефілювати. У мене, напевно, найбільше бабусь в Тернополі, в Україні. Просто і це приємне відчуття, це дуже приємно, це дуже важливо. Бути потрібним і бути хорошим внуком. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.
Зазначу, проект «Файні внуки» у Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ньому взяли участь 500 осіб, повідомив організатор проекту Сергій Губарев. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться, більше про події дня я розповім вам о 19-й годині.